Всім привіт! Отож, наші чайні посиденьки повертаються. Ми вам сьогодні з Маркотиком будемо розказувати про чай. Отож, у нас сьогодні буде жара 36 копійками градусів і взагалі літо – це час білих чаїв. Взагалі, тема білих чаїв, вона така безмежна. В дійсності, дуже багато білих чаїв класно підходять для холодної зварки, але ми сьогодні поговоримо про таке цікаве явище в чаях, в принципі, як місячне сяйво. От у нас тут є такий блінчик. От, бачите, в нього такий дуже цікавий візерунок, він десь чорний, десь білий, і все це дуже так цікаво виглядає, досить цікаво пахне, тобто він пахне десь якоюсь динією, якимись грушами, якимись такими свіжими фруктами, і оце у нас такий, вроді би, якби і білий чай, але на практиці, чому він такий особливий, чому я хочу про нього сьогодні з вами поговорити, тому що ніякий це не білий чай. Тобто білі чаї – це зазвичай чаї, які найменш ферментовані, вони у нас просто сушаться на сонці і найчастіше їх виготовляють з якихось почок або дуже молодих побігів. Не весь білий чай в дійсності виглядає білим. От, чому він виглядає білим? Тому що коли у нас є чайна почка, вона вкрита ворсинками, ці ворсинки в принципі, пробують зберегти чай від перегрівання і обезвожування. Плюс ще в цих ворсинках і в листі, в самій брунці, в цей період є дуже багато ефірних олій і всяких класних речовин, які нам і створюють ці такі цікаві, солодкі і всякі решта аромати. Тому от дуже сильно цінується чай саме з бруньок. В нас тут от в цьому білому чаї, якщо ми на нього уважно подивимося, то наші оці от білі фракції, це все от у бруньки. От, а чорні фракції, ми про них поговоримо окремо. Чим ж цей білий чай не є білим? Тому що на практиці це Пуер з провінції Юнань. Ми повинні розуміти, що Пуер в дійсності це географічний бренд. Тобто все, що росте в Юнані і все, що виробляється в Юнані, це Пуер. А все, що виробляється не в Юнані, не Пуер. От, але там такі великі чайні дерева з широкими, серйозними листами. І там навіть є дерева, які там ростуть по сотні, по дві сотні років. І от місячне сяйво – це в дійсності молодий поер, в якому зазвичай зібрали або бруньку і листок, або бруньку і два листка. І він дуже специфічний і поетичний. Ну, по-перше, він називається Югуа Бая. Бая – це зазвичай білий. От, але він не білий. Це поер. Це в дійсності поер, який зібрали молодим, який зібрали от його бруньки і два листа, а потім відбувається дуже цікавий процес. Цей процес у нас в дійсності, поки я буду розказувати, я, напевно, буду готувати порцію. Цей процес в дійсності називається вяленням, тобто в нас беруть ці листи, розкладають товщиною 1-2 см в кімнаті без участі сонячного світла. Це дуже важливо, тому що більшість всіх білих чаїв, от я тут відколов такий кусочок, більшість всіх білих чаїв у нас сушиться на сонці. Місячне сяйво сушиться під місячним сяйвом, тобто без участі сонця у нас в закритій кімнаті створюється в принципі, температура десь в районі 30 градусів і вологість в районі 50%. І в такій, я не знаю, як це назвати, в таких умовах у нас цей чай в'ялиться на протязі декількох діб. І фактично білі почки у нас, ми прогріваємо посуду, білі почки у нас стають такими біленькими, а зворотня сторона листа, яка у нас була, вона у нас згортається в такий, типу, чорну смужечку, чорну полоску. І, в принципі, цей процес, він дуже цікавий, тому що він вивільняє дуже багато цікавих речовин. Струшуємо чай. Ой, в прогрітій посуді пахне просто божественно. От у нас зараз наш тут чайочок. Так він виглядає. Ми тут ще собі обзавелись таким цікавим чайним аксесуаром,
як отакий от фільтр, також дуже класно впливає на якість чаю пиття, тому що, от, як бачите, тут дуже багато таких мілких-мілких речей, і їх чимось треба відфільтровувати. Отож, в цій бані він доходить, потім його пресують, у нас фактично виходить наш білий чай, який ніколи в дійсності не бачив сонячного світла, тому кажуть, що він Moonlight White Tea, що він сушився під місяцем, а не під сонцем. Це така поетична назва. Отож, що в ньому цікавого і особливого? Ну, по-перше, перший пролив ми з вами просто зливаємо. Тому що ми його не п'ємо, ми просто почистили чай. Цей чай, на відміну від звичайних білих чаїв, молодих, незістарених, тому що є зістарені, є незістарені білі чаї, він буде витримувати дуже багато проливів. Він може витримати 10-15 проливів, при тому, що він буде десь розганятися по своїм якостям навіть на третій-четвертий пролив. Тому, в принципі, можна і другий пролив злити. Нам треба дати можливість чаю розкритися. Проливи у нас досить короткі, у нас проливи по 15-16 секунд. Як бачите, тут наш чайний фільтр нам допоміг. Оце колір настою, тобто це класичний такий білий чай. От він тут у нас такий прозрачненький, але не обманюйте себе, в дійсності в цьому досить такому світлому і прозорому настої дуже багато смакує аромату. Він буде розкриватися, зараз він віддає вже дуже солодкі, інтенсивні такі ноти, чимось подібні до дині, чимось подібні до свіжих фруктів. Впродовж того, як ви будете його проливати, десь на третій-четвертий пролив у вас повністю буде мінятися букет, десь на пролив 9-10 він почне згасати, але все рівно в ньому буде дуже-дуже багато смаку, просто він стане таким легковітним і десь на 12-14 проливі він повністю закінчиться. Це дуже цікавий чай, тому що це і не білий пуер, це і не білий чай, і не пуер, і щось таке посередині. Він поєднує в собі найкращі речі з двох цвітів. І я вам обов'язково рекомендую розібратися в білих чаях. Цей чай дуже особливий, тому я вам рекомендую подивитись на нього. Плюс подивіться обов'язково на зістарені білі чаї. Це дуже така цікава практика. Причому цей чай в мене вже декілька років. Цей чай в мене з 19-го року. І на відміну від білих чаїв, таких звичайних або, наприклад, зелених чаїв, цей чай зістарюється, тобто він такий самий, як і Шен Пуер, тобто він може старішати, він може ставати кращим, він може впродовж часу свого зберігання змінювати смак. Тому запасіться декількома млинцями, от, і поставте просто їх в шафу під контрольовану вологість, тому що з часом ви зможете насолоджуватися чаєм, який просто на ринку буде коштувати дуже серйозних грошей. Тут ще я хотів з вами, з нашим котиком і Лілією поділитися такою от знахідкою. Ця книжка називається «Чай очима задрота», скажімо так. Це в дійсності написала людина, яка бувши фізик і викладач. От, дуже цікаво, тому що вона зайшла з дуже таких далеких тем. Вона зайшла з того, як працюють наші смакові рецептори, що складається на клітинному рівні чайний лист і все таке. Тобто, якщо ви хочете дійсно погрузитися в якісь такі цікаві теми, чому чай такий, який він є, я вам дуже рекомендую. Ми будемо розбиратися, читати, обов'язково вам це все діло розказувати під хороший чайочок. Заведіть собі якийсь білий чай, який можна буде залити холодною заваркою, але про це ми розкажемо в наших наступних відео. Всім чусь!